Так, на ремонті у нас Діо 18. Почнемо розбирати. Проблема, та як завжди всіх, не заводиться. Що, в чому проблема? Зараз розберемо, подивимося, вияснимо. Даємо сидушку.
Не можу витягнути? Так, скидаємо поршень. Поршень теж цікавий вийшов. Де воно, чого воно заклинило, не знаю. Поршень стоїть ще рідний, але штопорні вже не рідні. Рідні поршні звідси йдуть без штопора в кольця. Ті штопори вони інакше ходять. Так, полімер живий, все окей, це дуже тішить. Поршень ще рідний, але має якісь удари з долини. Тут якісь удари є. Да. Зазор колец. Так, от зазор колець який. Дрова, які по дереві йдуть. Задири такі. Вербітка на вікнах. Вон такі сходинки видно. Це в дуже печальному стані. Циліндр. Але це ще оригінальний. От видно. Оригінальний поршень. Кольця просто закінчились. Або розточувати, поставити новий. Ну, ми поставимо новий, я думаю, що це все дуже добре. І треба ще зараз зняти до стартера подивитися. І до ліпісткового зразу подивитися. Скидаємо. Він аж синій. Як він? Треба варити.
Нова тарілка бракована. Дуже часто попадається. Зараз покажу. Неправильно мало крутити сюди, в цей бік. От як зуби приварені, плоскість, не з тої сторони. З цієї сторони воно ніби виверталося, а сюди має зачіпатися. Наоборот все. Сюди воно мало би заводити. А тут наоборот зроблено, в другий бік. Тут площадка, щоб зачіпатися. Дуже часто попадаються такі браковані зірки. Що робить от з храповиком? Ми його тупо злизує. От зуби майже не лишилось. Круглі. Це все через... Храповик, що оригінальний, це все через цю тарілку. Вграли нормальний храповик. Все. Карбюратор теж от, дивлюся. Болти вже крутили. Багато раз. Колектор клапан міняний вже, стоїть китайський. Так, ще зараз знімемо, подивимося до ліпісткового клапана. Пам-парам-пам. Так, знімаю. Пістолет тоже. Я давно хочу поміняться. Ліпістки повідставали. Так, ось. Ліпістки повідставали. Так, є всі запчастини. Будемо міняти зірку, храповик, ліпістковий клапан і циліндр новий будемо ставити. Ми міняємо тарілку, вона ізначально нова була бракована. В неї зуби не в той бік зацеп. Не знаю, брак, не брак, чи так, може це від іншого мопеда, я не знаю. Ось що воно зробило з храповиком. Ми його злизали просто, тому що воно йшло не так, як має бути. Храповик новий. Зуби є. Ось старий, який там стояв. Вони всі злизані. Так, дивимося на тарілку. Так, щоб показати, от, в який бік де зацеп. От. В цей бік воно зачіпається. А має бути з другого боку зацеп. От, з цієї сторони. А на тій тарілці з цієї сторони зацеп. Тому воно, коли ти заводиш, ось, чіпаєш, воно проскакує. Щук і злизує храповик. А на нормальній тарілці має бути ось йти зацеп. От. Чіплятися. Такі тарілки часто попадаються. Я не знаю, мені здається, може це від іншого скутера, що лапка в інший бік заводиться. Ну, що маємо, то маємо. Міняємо це все. Ставимо ці всі запчастини. Як їх ставити? Ну, нема смисла показувати. В інтернеті цього вже дуже багато. Я вам вже покажу, коли я це все зберу і заведу.
Так, зібрав, пробуємо завести. Так, заводимо. Храповик ти забув закласти. Йо-моє. Так, дубль 2. От, все пішло. Так, включаємо зажигання, замок, ключ. Зажигання. І починаємо заводити. Так, крути колеса, щоб не поїхати. Завелися і поїхали вперед. Автоматизатор стоїть. Чик, чик, чик. Ну все, тепер має доводитися. Коли все зроблено добре, воно буде робити. Все, тепер зберемо все разом і попробуємо зараз проїхатися на дворі. Обкатаємо!
Ну що, я думаю, він буде їхати.